Миколаївська міська рада запропонувала у користування дитячому обласному благодійному фонду «Доброта та довіра» приміщення колишнього наркопритону. Ось така собі турбота про дітей. Фонд планує розмістити у помешканні ательє з виробництва костюмів для хореографічних колективів, а також для інтернатів області, з якими вже давно співпрацює. Як виглядає ця допомога, наочно бачила моя колега Марія Савицька. Миколаївський обласний благодійний фонд «Доброта та довіра» офіційно існує вже близько 5 років. Але до реєстрації її засновники, подружжя Ткаченків, активно допомагали таким самим сім'ям, як і вони – багатодітним і малозабезпеченим. За час існування «Доброти та довіри» було реалізовано десятки акцій, проведено кілька масштабних концертів за участі танцювального колективу фонду. Він вартий окремої уваги, адже до його складу входять діти з малозабезпечених та багатодітних сімей, які не в змозі оплатити навчання в колективах професійних. Крім того, з минулого року до них приєдналися діти вимушених переселенців. Фонд тренує малечу абсолютно безкоштовно, взяв на себе і забезпечення костюмами. Їх також на благодійних засадах допомагає створювати Наталя Швець. Мати-одиначка виховує 2 хлопчиків, один з яких має особливі потреби. Майстерню влаштувала у себе в квартирі. Сьогодні при фонді виховується 52 дитини, для яких мінімум 4 рази на рік треба виготовляти нові костюми. То місце, де ми зараз займаємося, де ми зараз створюємо ті костюми, поки воно, звісно, вже тріщить, можна так сказати. Міста дуже мало. Дуже багато дітей, зараз вже фонд, слава Богу, несмотря ні на що, дітей становиться все більше, танців ставиться теж більше, і костюмів потрібно дуже багато шити. І костюми усложнилися, вони стали набагато цікавіше. Профессиональнее, для того, чтобы, конечно, их воплощать в жизнь, эти костюмы, вовремя, по срокам, нам нужны руки, нам нужно помещение. Керівник фонду Валентина Ткаченко звернулася по допомогу до міської влади, аби їм виділили приміщення для майстерні. Численні звернення таки мали результат. Доброті та довірі запропонували варіант без вікон, дверей та з проваленим дахом – колишній наркопритон. На мене було б стидно, лише тільки тому, що фонд дитячий, вони це знають. Там, это же не коммерческое предприятие, которому нужен какой-то цех, либо какой-то склад. Это все-таки детский фонд, где бы обшивались детки, где бы находился комментарий, где бы можно было что-то делать для мам, у кого дети, может быть, многодетные, там, инвалиды, где бы могли бы они хоть как-то помогать нам. И поэтому, ну, лично мое мнение, могли бы вообще бы ничего не давать, чем дать, вот, предложить вот это. Для будь-якої людини зрозуміло, що фонд, який сам живе на пожертви, не в змозі відремонтувати приміщення. На це необхідні десятки тисяч гривень. Валентина неодноразово зверталась по допомогу до міської влади, і до депутатів, до речі, не самих бідних людей в Миколаєві. Добре, якщо взагалі відповідали. Найчастіше – повний ігнор. Лично була на сесії горсовіта, лично роздавала в письма кожному депутату в руки, виступала на трибуні, питалась, писала письма. И все равно ответа мы не получили, поддержки мы не получили. И мне интересно, потому что тут нету пиара и тут не крутятся деньги. Поэтому мне интересно. Интересно только мне и таким мамам, как я, потому что это наши дети занимаются. Это нужно для нас и для наших детей. Кожен звітний концерт фонду завжди збирає повний зал гостей. Ці виступи, можливість реалізувати себе, потрібні в першу чергу самим вихованцям. Да, это сотни еще не стоит, это не профессиональный коллектив, но эти дети-звездочки, они бегут на эти тренировки, они там сидят часами, они стараются, и со сцены они могут подарить тепло. Это очень много значит для ребенка раскрыть себя, адаптироваться, показать, что он есть, и с помощью себя отдать что-то зрителю или залу. Кожен рік благодійний фонд реалізує цікаві акції. 2 роки поспіль допомагають випускникам шкіл. В цьому році був задум прославити Миколаєва, потрапити до Книги рекордів України. Навіть заявку подали. Хореографи фонду задумали поставити український випускний вальс, задівши найбільшу кількість пар. Їх мало бути понад 200. Втім, міське управління освіти через 2 місяці після звернення фонду відмовило. Начебто нічого відволікати дітей від навчання. В связи с карантинами и с днями, когда в связи с погодными условиями были отменены занятия, школьники не успевают подготавливаться к ЗНО, и они их отвлекать не будут, для того, чтобы дети участвовали в такой акции. И у них есть свои акции со своими хореографами, там, по-моему, олимпийские выпускники или что-то в этом плане, и они не нуждаются в таких постановках, либо в таких акциях. Виходить, що зусилля Валентини і її колег по фонду потрібні тільки тим, хто в них навчається. А цікаві і корисні ініціативи в нашому місті підтримати нема кому. Чому нас не хочуть замічати?
Почему мы каждый раз добиваемся, чтобы наставили городские концерты, чтобы наши детки поучаствовали? Да, наши концерты очень большие, масштабные, это благотворительные, мы уезжаем по всей области, мы делаем свои, но мы хотели, чтобы наши дети замечали. Ведь участвуя в конкурсах «Лиманские зори», где был профессиональный конкурс детей, талантливых детей, это был платный курс, мы нашли меценату, который нам проплатили участие, и наши дети заняли второе место по области. Это результат. На фоне больших профессиональных коллективов, мы стали лауреаты второй степени, для меня это было как бы большим показателем, что значит это не даром укладываем, не даром мы работаем, мы имеем какой-то все-таки уровень. Протягом року фонд реалізує близько 10 різних за масштабом акцій. Багато допомагає інтернатам в області. Готовий це робити і далі. От тільки хто б їм самим допоміг. Питання приміщення залишається відкритим. Зрозуміло, те, що їм запропонували без комунікації, санвузлів і даху відремонтувати не зможуть. А відтак майстерня поки залишається мрією. Хоча сподіваються, це ненадовго і знайдуться меценати, які допоможуть її реалізувати. Марія Савицька, Сергій Кравченко. Крапки над «і».